Лионель Ильич Месси. Это просто ужас. Это такой ватакат. Було би круто, якби він прямо на церемонії сказав, що цей золотий м'яч має бути Левандовського і віддав би його. Месі крутий, але його місце четверте в цьому опитуванні. Для Шахтера це буде невероятний стратегічний провал. Це повна лажа. Кауфман точно не готовий продовжувати цю лінію фарм-клуба. Я не згоден в тому, що вони не дерев'яні. Вони дерев'яні. Он тільки для того, щоб стирати краску на кнопках банкомата пумп. І таке відчуття, що от скоро Динамо за це заплатить. Салют, народ! Як і обіцяли, виходимо в середу. Трішки з запізненням, але все-таки виходимо. І я думаю, сьогодні буде дуже цікавий випуск, тому що в ньому не буде Андрія Сенька. Він десь шляється по Італії, вже був на матчі Роми. І їде на матч Дженуа-Мілан, тому я думаю, що приїде, розкаже нам багато цікавого. Сьогодні замість нього, як завжди, Роберто Моралес. Принесе перемогу Шевченку. Ну, прям так, перемогу, ти думаєш. Ну, він переможний, він фартовий, так що має бути. Головне, що він ставку не ставив там локальний. Сенків фарт – це трошки різні речі. Народ, сьогодні говоримо про, звичайно ж, суперника збірної України в плей-офф чемпіонату світу. Говоримо про золотий м'яч, скандальний золотий м'яч. Зачепимо тур УПЛ і будемо відповідати на ваші питання. Там будуть інсайди, тому залишайтесь до кінця, підписуйтесь і можете прямо вже вліпити лайк. Давайте почнемо з найсвіжішого. Золотий м'яч, який дістався Месі, всі очікували, що його отримає Роберт Левандовський, а вийшло як завжди. Чому Месі? Є якісь версії, тому що в мене така думка, що це якось, знаєш, по інерції, чи що до сих пір. Наш колега Роман Яворський навіть класно пожартував з цього приводу, що коли Месі закінчить кар'єру, все рівно по інерції йому ще 3-4 золотих м'ячі дадуть. Ну, капніть. Є інший жарт, що оголошення золотого м'яча мало відбуватися наступним чином. На 35-му році життя скоропостижно отримав 7-й золотий м'яч Ліонель Ілліч Месі. Ну, як Леонід Ілліч, який отримував нагороди, їх було от стільки, так десь і в Месі ці подушують. Очки, мабуть, вдома є, де лежать всі його супернагороди. Серега не знає, хто такий Леонід Ілліч, тому просто знаю. Лишня задача посмотрети Вікіпедію буде вечором. Ну, якщо серйозно, що, за Копа Америка і все? Давай, знаєш, щоб не було того, що називають вкусовщина. Давай коротенько по всьому року пробіжимося Месі. Перший важливий турнір, ну, важливий статусний турнір, а це Суперкубок Іспанії. Він програв його, Атлетико Більбао був вилучений в фіналі на 120-й хвилині. Ліга чемпіонів успіхом не назвеш. 100% вилетіли від ПСЖ. Наступний, за хронологією все йдемо, Копа дель Рей. Кубок Короля, він виграв, забив в фіналі, але ну, Атлетик Більбао – це не Реал чи не Атлетико. Чемпіонат. Найбільш контроверсійна штука в тому, що Месі там грав добре. Якщо б не він, Барселона не тільки б не стала третьою, а вона стала третьою. Вона б була п'ятою, вона б в Лігу чемпіонів не потрапила. Там можна говорити про таку штуку, такий феномен, коли Левандовський грає суперкласно, суперзабиває, але його команда штовхає вперед. А Месі, навпаки, за ноги тягнуть назад. А далі, Копа Америка. Тут питання того, що яка була Копа Америка. Ну, не в Європі це оцінювати, що зробив для Копа Америка Месі. Чому? Тому що в Південній Америці його оцінюють божественно, тому що турнір взагалі відбувся завдяки йому. Перед стартом чемпіонату збірна Бразилії, футболісти збірної Бразилії бойкотували турнір і закликали це робити представників інших команд. Там все було на межі. І звернення Месі, ну спочатку його вмовили, потім його звернення до лідерів, воно вирішило сам факт того, що Копа Америка відбулася. Через коронавірус. Так, бразильці так казали, не те, що вони не хочуть грати. Ви кажуть, що у нас люди мруть як мухи, у нас страшно, що відбувається, ви хочете ще турнір зіграти. На самому турнірі Месі найкращий футболіст. З цим я погоджуюсь абсолютно, я дивився це все. Але маленька пляма є. Фінал – це був його найслабший матч в усьому турнірі. А далі історія закінчується. Де-факто вона закінчується, тому що потім після переходу в ПСЖ саме вибухово нічого не було. Да. Півроку нічого екстраординарного, що потрібно, не було. Да. Так воно є. Мені це напоминає церемонію Оскара 15-го року, коли виходить Крістофер Пламмер, якому вже тоді було років 85, і читає, що лучший фільм року – це «Бёрдмен».
А когда вся команда Бёрдмана выходит на сцену, он говорит: «Ой, я прошу прощения, я неправильно прочитал, тут написано «Сияние», да?» Фильм про темнокожего чувака, у которого проблемы с наркотиками, сексуальной ориентацией и всем на свете. Если серьезно, то мы же прекрасно знаем, как это обычно работает. В год, когда проходит чемпионат мира или Европы, золотой мяч можно выиграть за 4 недели. Просто ты разрываешь, твоя команда выигрывает, ничего не надо делать до и после. Если ты не разрываешь, да, то тогда, может быть, есть какой-то шанс у парня, который 11 других месяцев разрывал всю планету все оставшееся время. Что случилось в этом году на чемпионате Европы? Победила Италия, а Италия последние лет 40 она выигрывает так. То есть нет Паоло Росси уже. Она выигрывает так, что вообще непонятно, кого там можно выделить. Донаруму, ну такое, да. Жоржиньо, ну это такой стратегический вариант. Все помнят, что он там был, надо его написать третьим, но никак не первым и вторым. И в таком случае обычно выделяют какого-то такого системного игрока, вот как Модрича в 18 году выдернули из Хорватии. И в принципе появляется шанс у такого, как Левандовский, который реально разорвал всю планету все остальные 11 месяцев. Но параллельно проходит Копа Америка. Если мы не видим, что там есть парень, который всех разрывает, то это значит, что мы автоматически ставим этот турнир ниже уровнем, чем чемпионат Европы. Хотя я согласен, он на самом деле ниже уровнем. То есть, с одной стороны, я все веду к тому, что логика в этом есть, конечно же, но как бы гуманизмом тут и не пахнет. Для меня это самый скандальный золотой мяч с 13 года, когда Блаттер заставил всех переголосовать после того, как проголосовали за Рибери. Потому что Роналду забил 3 гола шведам, а Рибери похоронил лучший друг Сергея Болотникова Артем Федецкий в Києві во время матча Україна Франція. Для себе багато чого нового знав. Дуже багато. Я взагалі вважаю, що Мессі, напевно, навіть не задоволений тим, що він отримав цей золотий м'яч, тому що стільки гімна зараз в свою адресу почути, я не думаю, що він дуже хотів. Ну, він не виноват напряму. Да, але ну, це якось змазує, напевно, враження, коли ти відкриваєш пресу, а там всі в шоці і кричать, що інша людина мала отримати золотий м'яч. У мене, до речі, цікава була розмова з другом, він каже, що Мессі було би круто, якби він прямо на церемонії сказав, що цей золотий м'яч має бути Левандовського і віддав би його. Так він, не так сказав, він так сказав, так але він сказав, що про 2020 рік, про цей рік не сказав. Як ви думаєте, от якби він так зробив? Я думаю, що це було б неприємно самому Роберту. Ну, блін, типу, подачка, формально, да. Да, формально, виходить, він його не отримав. Я думаю, Месі розуміє, що коли 7-5 Месі Роналду, як-то більше надіжди, що Роналду вже не догонить. Тому що давайте чесно скажемо, що Месі своїм 7-м золотим м'ячом офіційно утвердив себе як величайшого футболіста всіх времен і народів. Ця історія це забудеться. Правда. Но строчки в Вікіпедії останутся. Навряд чи хтось коли-небудь при нашому житті точно це досягнення. Ребята, кар'єра футболіста – це 15 літок, да, допустим, активна, при хороших розкладах. Чудак кожен другий сезон кар'єри виграє золотий м'яч. Є питання, хто лучший футболіст в історії? Давайте просто порівняємо статистику цих двох футболістів – Левандовського і Месі за цей рік. Отже, Левандовський, ну, стосовно бомбардирських якостей сьогодні і зараз, тут все беззаперечно. Можливо, піковий Месі, який теж тоді забивав 50 плюс голів за рік, він би з ним ще якось тягався. Зараз очевидно, що ні. Очевидно, що в показниках все ж таки просування м'яча Месі буде сильніше, це більше його робота грати з глибини. Але, як на мене, ось ця статистика, вона не те, що розгромна, але вона очевидно свідчить те, що Левандовський десь краще рік провів. Це зі скидкою на те, що вони абсолютно різних профайлів гравців. И со скидкой на то, что все-таки Левандовский играет в чемпионате Германии, где средняя результативность прям намного выше. Но честно скажем, показатель Левандовский это футбол для меня 50-х годов, когда у человека голов забито больше, чем сыграно матча. Я когда вижу в современном футболе такие цифры, у меня едет крыша. Я не понимаю, как они это делают. Тяжелый каждодневный труд. В этой ситуации для меня Месси крутий, але його місце четверте в цьому опитуванні. Для мене були три фаворити, я теж думав, що буде Левандовський. Тут мала б спрацювати інерція того, що 20-го не дали, нікому не дали, а тоді якраз заслуга була теж великою. Але ще двоє було футболістів, ти не дарма згадав Жоржиньо. Заслуга велика, тому що він, по-перше, виграв що, Лігу чемпіонів, да. Виграв чемпіонат Європи, і зараз його команда лідирує, зокрема, завдяки йому, в чемпіонаті Англії, в АПЛ. Дуже круті лізі, найбагатші лізі світу. Це не просто. Проблема Жоржиньо – не медійність. Ти багатьох людей, середньостатистичних вболівальників, запитає, як виглядає Жоржиньо? Три фотографії? Хто з них Жоржиньо? Плюс, що у Жоржиньо, як відставання, всі люблять голи.
Жоржиньо – це не про велику кількість голів, це про системність. І ще один, до речі, футболіст, який, я вважаю, міг би отримати золотий м'яч. І тут Сергій не дасть збрехати, перед цією програмою я просив його зробити порівняння. Я думав, що Левандовський виграє, але з ким порівнювати? Найкраще порівняння – Карім Бензема. Обом 33 роки, обидва форварди вісти, обидва фактурні, але не тільки фактурні. Левандовський багато забиває, більше створює таких моментів, але Бензема більше створює для партнерів. Там величезний обсяг чорнової роботи. Він тягне цей Реал. Він реально тягне Реал. По голу плюс пасу нормально не стріляв у тому сезоні. Є, навіть на чемпіонаті Європи. Збірна, всі конфліктували між собою, він навпаки, це світла пляма, яка намагає когось об'єднати, в той час як Мбапе, Пагба, Рабьо, гризуться сім'ями, гризуться, там вже на такому рівні було. І Карім Бензема, це такий спокій, старанність. А я би в трійку включив Салаха. Всі скажуть, що я не об'єктивний, тому що я за Ліверпуль болюваю, але насправді, я думаю, що навіть якби він не за Ліверпуль грав, я би все одно його туди включив. Серега, ти знаєш ту історію, як представники Камеруна в якому-то году написали тройка чи п'ятерка всіх ігроків Ліверпуля? Я зрозумів, що у них в країні тільки показують АПЛ і тільки матчі Ліверпуля, видимо. Тобі не в Камерун, дружище. Ні, ну, ребята, Салах, це так само, як Левандовський, це протягом вже кількох сезонів топ-гравець, не просто топ-гравець, космічного рівня гравець. Це, якщо Левандовський, це така комп'ютерна програма, яка просто робить все на полі так, як треба, от максимально, да, з мінімальною погрішністю, то Салах – це магія і це феноменальна швидкість. Він у мене викликає велику повагу. Я пропоную закрити цю тему таким питанням. От що взагалі не так з цим золотим м'ячем? В мене є версія, як його треба змінити, да, як його вручати. По-перше, мені здається, треба вручати золотий м'яч по результатах сезону, а не року календарного. По-друге, не робити так зарано. Да? Тобто тут грудень, ще сезон не закінчився, листопад. А ми вже знаємо результати. Відповідно, люди, ці журналісти голосували десь, здається, в серпні вони голосують, чи в вересні вони голосують. Це дуже рано, ще це купа часу. Абсолютний провал, і так само це неприйнятно. Навіть якщо б вони зараз, навіть якщо б вони перед церемонією голосували, все одно, завтра Месі забиває 5 в Лізі Чемпіонів в одному матчі, 5 в матчі Чемпіонату Франції, і тоді вже рішення. Ну, прецедент Роналдо Фрібері, це ж абсолютно про це. Абсолютно ну, те ж да, саме. Да, да. Ну і третій момент, мені здається, що треба брати не лише журналістів, а й тренерів, як було з премією FIFA, да, і можна капітанів теж. Там дуже і важко. І ще додати можна було би голосування вболівальників на сайті теж. І все це сумарно, от як на Євробаченні, виводить в якісь просто з тренерами результат. Там теж були великі проблеми свого часу, коли FIFA до цього процесу долучалася. Чому? Тренери збірної Фіджі ставлять 3 футболісти збірної Фіджі, і їм пофіг. Албанія, албанці так зробили, але потім запретили. Потім це запретили ту тему. Ну, тоді це все дуже треба розписувати, обмежувати, тому що, знову ж таки, такі фактори можуть бути. За своїх не голосуєш, і все. Ти сказав про вкусовщину. Ну, давай чесно скажемо, це чиста вкусовщина. Це євровідіння. Кожен голосує за те, що йому ближче. Не умом, а сердцем. От України довгі роки голосувала в дії пеналов. Ну, ніхто не видел этого человека. Я не видел. Он, возможно, приезжал в Украину. Я не расписываюсь в неуважении, но опять-таки это как-то очень было странно. Это был человек, который представлял... Ниша выгодов. Он жил в Европе. Кстати, насчет выгодов. Вы же знаете знаменитую историю про то, что долгие годы голосовал человек, которого не было в природе. Просто фейковый абсолютно чувак, который от какой-то страны, я не помню, каждый год за него отсылали троечку. И так будет всегда, потому что Пеналов кто? Авдей Пеналов. Это был, насколько я помню, корреспондент Франс Футбола в Украине. Ну, еще раз говорю, что вот я вроде как знаю всех журналистов, я его в глаза не видел. А суть только в том, что, мне кажется, процентов 40 людей думают, сголосовавших, что у нас в футбол на этой планете играют только 2 человека. Это Роналду и Месси. И они просто смотрят, кто в этом сезоне был круче. И так будет еще, наверное, года 2, пока наконец-то кто-то из них не закончит карьеру. Мы ведем к тому, что к этому либо не надо слишком серьезно относиться, либо все-таки надо, как в этой американской киноакадемии искусств, которую я раскритиковал, определить каких-то нормальных людей. Потому что сегодня утром я читал там от Матеуса до Папена, ну просто вменяемые футбольные люди, которые просто плевались
Ну, Франс-футбол повністю себе обесцветив, жовтий цвіт себе прикрасив після цієї ерунди. Воно, як говорять, мафія безсмертна. Наступна тема – жеребкування плей-офф чемпіонату світу. Ви всі в курсі, нам потрапила Шотландія, ми уникли матчу проти Італії і Португалії. Всі дуже тому раділи, в тому числі Петраков. Якщо ви не бачили ці кадри, то можете зараз подивитися. Але ми, точніше Міша, в цій студії казав, що краще б нам зіграти проти якихось грандів і від захисту, ніж проти таких команд. Ты далі притримуєшся такої точки? Я вообще не понимаю восторгов. То есть нет, я понимаю, что когда ты видишь, что у тебя на этом пути нету, допустим, ни Италии, ни Португалии, то есть нету там команды, у которой явно больше шансов изначально, это круто. Но я говорил немножко не о том, я говорил о том, что, допустим, с португальцами, возможно, при каких-то раскладах и исторически нам было бы играть, возможно, стилистически проще. Мы, кстати, это доказывали неоднократно и последний раз очень недавно. Шотландия, давайте про Шотландию поговорим. Я вообще не понимаю, чему тут радоваться. Вот я честно скажу, ну вот вы помните эти матчи на там Хэмпден-парках, вот эти матчи еще с советских времен, Украина, первые годы независимости, Ирландия, Шотландия. Это Северная Ирландия, это просто ужас, это такой ватакат, это такие ощущения того, что каждую секунду у тебя что-то оборвется. Ну, я не знаю, я такого не позавидую. У меня до тебя одно простое питание. Чому не можно шотландцам просто віддати мяч и зіграти проти них другим номером? Серега, они играют по той же схеме, что и мы. По той же схеме, по которой Петраков привык выигрывать чемпионаты мира, да? То есть это 3-4-2-1 или 3-4-1-2, в принципе, не так важно. И у шотландцев тоже есть такая особенность, что они обычно против команд, которые, скажем так, сильнее их или статуснее, они играют на самом деле далеко. Там не первым номером, у них там 38-40% владения мячом. Да, да, если это не Фареры, да, там не Молдавия. Поэтому тут игра такая. Если Петраков решит отзеркалить, а шотландцы точно не будут менять свою схему под Украину, то тут игра в подавки. Кто кого приглашает на свою половину поля? Если Петраков, допустим, решит играть в контроль мяча и действительно доминировать в этом матче, и прям, да, оставить Шотландии простор и так далее, то надо быть уверенным, что мы сможем быть в этом хороши, потому что в матче с Боснией, например, мы не были хороши. И я вообще не понимаю, чему радоваться, если ни в одном матче отборочного цикла, ни против Казахстана, ни против Боснии, окей, Финляндия, ну, нам вообще ни один матч легко не давался. Кто сказал, что нам будет легко с Шотландией, которые это не те деревянные чуваки, которые там в 70-80-х годах играли дома на стадионах шириной в 70 метров, становились вширь и включали авиацию. Это совершенно другая команда. Они забили много голов из позиционных атак. Они забили много голов традиционно со стандарта. Это то, чего мы не любим делать, защищаться против таких команд. Они боевитые. Ребята, у нас 6 ничьих в отборочном цикле. А вы понимаете, что если бы в этих 6 матчах, где было просто 90 минут, и можно было пожать руку и уйти с поля, и играли 120 минут и серии пенальти. Вот сколько бы из этих 6 матчей мы выиграли, где надо было бы показывать бойцовские качества и надо было бы рыгать на поле 120 минут. Вот это главный вопрос. Я абсолютно уверен, что если мы даже пройдем Шотландию и будем играть во втором стыковом матче, один из этих двух матчей точно кончится минимум дополнительным временем, а то и пенальти. Давайте не будем, как говорится, поспешать. Михайло, я розумію, що ти у нас сьогодні в кольорах Шотландії. Сьогодні день, до речі, шотландського прапора. У мене юбка. Ти не показуєш, що під нею, бо там вже під кілтом не можна носити нічого. За сторони шотландської традиції. Я не згоден в тому, що вони не дерев'яні. Вони дерев'яні. Вони дуже дерев'яні. І ну от що вони зробили на Євро? Вони два матчі ніяк зіграли. Два. До речі, на Хемден-парку, але тоді був для їхніх суперників великий плюс. Там величезне обмеження, коронавірус не було. Там по 9 тисяч проходило. Це порожній Хемден-парк. Ну, зараз такого не буде. І так? Суто на психоемоційній складовій вони зіграли в нічі з Англією. Вони, так, ось цей фактор Хемдена, це великий фактор. Тому що коли починається квітка Шотландії, моє серце в горах спів, все, там електрична атмосфера. Але давай подивимося на всі позиції. На тільки одній позиції у них є сильніший футболіст, ніж наш гравець. Робертсон? Ну, Робертсон. Але це найважливіша позиція. Лівий захисник. Найважливіша в сучасному футболі. На всіх інших, я вважаю, або не гіршими би, або сильніше. Людей рівня. Навіть Ярмоленка, Малиновського у них немає. Просто немає. І тому суто в футболі вони, я вважаю, нас не мають перегравати. Я погоджуюсь з Роберто, що це не настільки крута команда, як ти їх розхваляєш. Яка крута. От навіть цифри, я подивився їхні, в принципі, вони дуже показові. Видно, що команда, яка грає більше набагато довшими передачами, більше боротьби набагато, краще
в пресингу за нас. При цьому вони набагато менше б'ють, володіють м'ячем, ніж ми, менше пасів і так далі. Хоча вони в цьому ефективніше за нас. Всі футболісти збірної Шотландії грають де? В яких чемпіонатах грають ці люди? То в нас теж не в чемпіонаті Молдови. Ребята, ці люди грають... У нас половина грає в чемпіонаті а-ля Молдова. У нас всі ці люди, вони привикли к абсолютно другой інтенсивності ігри. Вони в клубах, де совершенно другий уровень конкуренції. Це люди, які будуть виходити і 90 минут грати вот так вот інтенсивно. Це реально 50 на 50, в лучшому случаю для нас. Твій прогноз, Роберто. Міша каже 50 на 50. Якщо ми не розвалимося під тиском трибун на самому початку і не дамо їм розігнатися, воно ж як заводить? Все дуже просто діє. Якщо ці всі співи, вся ця енергетика розганяє команду, і ти дав її розігнатися на певному етапі, далі ти її можеш не зупинити. Але якщо ми зіграємо і прагматично, і акуратно, і на тому, що ми все одно краще, я вважаю, краще працюємо з м'ячем, то ми маємо бути фаворитами. А там далі вже фактор реалізації, чого завгодно, везіння зрештою. Це я не можу передбачити. Але ми сильніше. Ну, я скажу так, якби ми грали на нейтральному полі, я би давав 60 на 40 на нашу користь. Так, як ми будемо грати на Хемден Парку, то я думаю, що 60 на 40 на користь Шотландії. І наш партнер, компанія Perimatch, вже дає коефіцієнти на цей матч. І, за їхньою думкою, теж фаворит Шотландія. Прохід Шотландії оцінюється в 1,85, прохід України в 1,96. Тому, народ, якщо ви хочете поставити на цей або якийсь інший матч, то переходьте за посиланням в закріпленому коментарі, заодно заберете 2,5 тисячі гривень бонусу. Ні одної державної гривні на це не потрачено не було. Окей, давайте уявимо, що ми пройшли Шотландію. Угу. Хто буде нашим наступним суперником і які в нас шанси там? Уельс. Уельс. Ні, ну я жартую. Насправді Австрія, мені здається, більш трошки фундаментально підготовленою командою, трошки більш збалансованою. Але Уельса, ну там є, по-перше, футболісти. Не один футболіст. А два. Трошки більше. Але там є загадкова постать. Футболіст-гольфіст. В якому він стані, гольфовому чи футбольному буде? Тому що коли він все ж таки збирається, це з кожним роком трапляється все рідше і рідше, але талант величезний. Фізична фактура є, ну все, майстерність, досвід. От, якщо він на цей час буде сконцентрований на гольфі, треба Шевченка запросити, що він заганяв в гольф, чи навпаки, то тоді вже якось непогано б із Уельсом зіграти. Але Австрія, як на мене, все ж таки трошки-трошки краща команда. І якщо Австрія, то ми з Австрією як зіграємо? Я думаю, що не буде точно тієї гри, яка у нас була остання. Все одно, структурно, надіюсь, все абсолютно надіюсь. Зміниться. Ну, можливо... Австрія зараз не та, вона дуже важко пройшла кваліфікацію. Тому я думаю, що вона все-таки пройде Уельс, але в нас більше шансів проти неї, ніж навіть Шотландію. Я надіюсь на безумний фарт Петракова, тому що ми привикли к фарту Шевченка, но по сравнению з Васильевичем, Андрій Ніколаєвич – це просто неудачник вообще мирового футболу. Якщо серйозно, у Петракова все-таки був багатий опыт в юношеському футболі, вот прохождение всіх цих дуже складних стадій, у нього іменно є багатий опыт всіх цих стиків, рішаючих матчів, відборів, дуже складних побед на виїздах, тому я, ну, це така моя надіжда, чисто ірраціональна. Футбол вообще такая игра, что надо выигрывать. Давайте не будем забывать о туре, который состоялся на этих выходных. И там был грандиозный центральный матч. Днепр-1-Ворскла. Матч, по сути дела, ключевой в борьбе за бронзовые медали с какой-то степени. Матч с очень странным результатом. Наверное, лучший матч Ивичевича. Я с ним списывался, он сам признал. Сказал, что да, это пока мой лучший матч. Но будем смотреть в будущее. И, наверное, худший матч Максимова вообще этой осенью. В Днепре гол Гуцулюка на 11 или на 10 секунде породил забавный мем. Там мне написали, что жаль, мы очень долго раскачивались в этом матч. Но после первого гола как-то пошло полегче. Все разнущается. Давайте серьезно поговорим по цифрам. Давайте посмотрим на цифры этого матча. Нет ощущения, что Днепр был там прям намного лучше. По очень многим показателям, в том числе по владению мячом, главным образом, Ворскла была в полном порядке. Но у Днепра очень мощные ключевые показатели. Высочайший темп игры 18,8, то есть больше, чем на 3 передачи в минуту больше, чем у соперника. Дальше. Очень большая доля передач вперед. Супер эффективность позиционных атак. Вы просто подумайте, две трети позиционных атак Днепра в этом матче заканчивались ударами по воротам.
И почти 40% контратак этим закончилось. И, на мой взгляд, вообще-то ключевой момент матча вовсе не быстрый гол Гуцулюка. Потому что после этого, ну, первый тайм, да, у Днепра было много моментов. Но Ворскла могла его выровнять при каких-то обстоятельствах. Ключевой отрезок матча это 10-минутка с 52 по 62. Когда все не просто закончилось, просто Ворскла рассыпалась как безе. Максима вышел на этот матч стандартно по системе 3-4-3. Но поправка на ветер случилась в начале второго тайма, когда он переформировался на 4-1-4-1. И Ивичевич среагировал своим образом. Он подтянул Пихаленко с позиции восьмерки на позицию десятки. Днепр начал по центру жестко, так скажем, прессинговать Ворску, высоко отбирать тут мячи. И 76% вообще угрозы в этом матче по XG у Днепра, это редкий случай для футбола, была именно из центральной зоны. Довбик, Пихаленок здорово прессинговали, Гуцуляк и Назаренко тоже хорошо подключались. И Днепр просто смял оборону. Для меня лакмус в этом матче это ошибка Ризника. Мне кажется, Ризник это лучший вообще голкипер УПЛ по соотношению угрозы, сейвы и количества дурацких ошибок. Вот если уже Ризник делает такую ошибку, как он сделал, когда потерял на Назаренко и Довбике, ну это показатель. И на мой взгляд в этом матче у Днепра был явный герой. Если ви знаєте, хто це, звісно. Як ти думаєш? Всі скажуть, що Довбик, а для мене не менший герой той же Пихальонок. Бінго. Ти правильно відзначив, він змінив позицію і граючи і на одній, і на другій позиції. Він був достатньо ефективний. По Пихальонку буквально одна репліка, геніальна статистика у чоловіка. Там не то, що він там зіграв в відборі дуже круто, по-моєму, 8 із 10 єдиноборств виграв. У нього 5 глибоких передач, 5 передач під удар і 2 голевые передачі в цьому матчі. Тобто, ну, топовіша гра. Я би відмітив ще які фактори. Ми знаємо, що у Дніпра хороша, скажімо так, система мотивації в команді. Там тобто, мільйон гривень за кожну перемогу. Це преміальний, який виплачується команді. І мені кажется, що вся команда, и особенно Ивичевич, понимали, что его работу будут оценивать, а ее будут оценивать в конце года 100%, не столько по результатам этих матчей с Зарей и с Ворсклой, а потому, насколько Днепр показывает, что он явно сильнее по футболу, по тактике, не только по подбору игроков. Тут мы понимаем, что Днепр, скорее всего, сильнее. Днепр — это команда вообще без проблем. Ну и по игре Ворсклой, не знаю, мне что-то кажется, что команда, в которой все нормально, так футбол играть не может. Тем более команда, которая до этого демонстрировала стабильную игру. Я думаю, что, может быть, дело не в коронавирусе, а в чем-то другом. Если мы узнаем, что происходит, если там действительно что происходит, мы вам об этом расскажем. Наверняка что-нибудь да вылезет по приколу. Наступный матч — Минай — Динамо. Динамо за перший тайм, в принципе, знищило цей нещасний Минай, не по рахунку по грі. І десь, я так розумію, заспокоїлося. Да? І другий тайм чуть не поплатилось за це. У мене було два шикарних моменти, як мінімум. Це вже відбувається не вперше. І таке відчуття, що от скоро Динамо за це заплатить. І я не розумію, чому це продовжує відбуватись. Тому що, ну, блін, всі команди, навіть великі команди, дозволяють собі в декотрих матчах розслабити булки. Да? Це і Реала, і Барселона, і Баварії стосується. Але Динамо трошки в іншій ситуації. У вас було два матчі з Маріуполем, в яких нервова кінцівка була. У вас була поразка в Ворсклі. Ви не в тій ситуації, коли після першого тайму, після рахунку 1-0, можна собі вирішити, що все, цього достатньо. І найголовніше, ну, окей, буває, добре, ви розслабились. Ну, коли ти бачиш, що гра кардинально міняється, коли суперник починає собі багато що дозволяти і в нього виходить створювати моменти, сильна команда в цей момент збереться і переломить назад, повернеться в гру, да? Динамо не повернулось в гру. Другий гол вони забили тільки там в самому кінці матчу. Тобто це тупий фарт, який рано чи пізно закінчиться, і це для мене означає, що в цієї команди немає запасу міцності, знаєш, от вона не може натиснути кнопку power і в будь-який момент додати. Я скажу, що Динамо взагалі досить таки важко проводить весь цей період, ну, можливо, не від самого старту чемпіонату, але осінній, як мінімум. Ну, ти ж сказав, що це дійсно тенденція, це проявляється почти в кожному второму турі ВПЛ, і машина привикає до стилю водителя. От і все. Вони не можуть вже в якийсь момент поїхати швидше. Вони привикли грати на таких оборотах і думають, що цього їм хватить. Тут тільки фактор тренера, який і більше того, тренер вже мотиваційно не може достучатися. Все, що він може зробити, це просто убрати з поля чоловіка або випустити двох нових, трьох нових, які ігру можуть освіжити або усилити. Але ми бачимо, що ці люди виходять і особо к лучшому нічого не міняється. Виноват всі ті люди, я в тому числі. Інгулейт Шахтар, в принципі,
такий самий матч для Шахтаря видався, як і для Динамо, теж важкий. Знову Шахтар мучився в позиційній атаці, забив лише один гол і не з позиційної атаки, зі швидкої атаки, фактично з контри, якщо можна так сказати. Але і тут в мене інша оцінка. Я все-таки звернув увагу на те, що Шахтар грав не основним складом. І як і Динамо після Єврокубків, але пізніше на один день, відповідно, мені здається, що це останній такий важкий матч Шахтаря. Принаймні, він має бути таким останнім. Далі буде те, про що я говорив. Зараз Шахтар і Динамо в рівних умовах, у них немає Єврокубків, і Шахтар основним складом має такі матчі набагато легше вигравати. Ну ж таки, ключове слово «має». Як воно буде? Звісно, ніхто має, не може сказати. Це інгулець. Інгулець – команда зараз внизу, були часи кращі у неї, але всі з ним мучилися. Це стабільність, це команда мучеників і мучителів. Ну не придурки, ну скажіть. Ну і Олександрія Зоря, перемога Зорі, це там було мало футболу, було більше водне поле, да? Зоря, в принципі, переграла Олександрію, і я думаю, що головний аргумент зараз Зорі, не конкретно навіть в цьому матчі, а в цьому періоді, це те, що повертаються травмовані, і нарешті команда може грати принаймні своїм максимальним складом і намагатись повернути той футбол, який вона вміє грати. Поки що нічого вона не повернула. Знову ж таки, це не показувало в матчі, де дійсно було багато води. І враховуючи стан газону, залитого газону, то як для такого поля вони ще і не настільки погано зіграли. В принципі, матч двох епізодів. Забитий гол. Чесно забити Зорею. І наприкінці зустрічі... 90 минути. Так, мав бути пенальті. Чому я вважаю, що там мав бути пенальті? Ситуація наступна. Футболіст вистрибує. М'яч йому опускається, він бачить спочатку цей Громов. М'яч. Так, це Громов саме. І у нього так стоїть рука. Тобто, якщо ти так вистрибуєш, шанс на те, що м'яч сюди влучить, дуже великий, ти маєш це розуміти. Далі. Не поставили, начебто, через те, що м'яч трохи, так от, трошечки торкнувся головою. Іменно по цій причині. Але так, якщо він не торкнувся головою, він все одно в руку влучає. У тебе отак от рука стоїть. І він зовсім трохи отак от зрикошетив. Це не те, що несподіване, як кажуть, рикошет. Отак, так. Він не змінив сильно траєкторію, ти хочеш сказати. Взагалі, те, що він мінімально змінив траєкторію, це тільки з повтору можна побачити. Тому вони прийняли рішення дуже вдумчиво, дуже чітко, і вроді там даже не було особих спорів. Ну, ВАР дивилося, да. І не сказали їй піти подивитися. Тобто були переконані. Були уверені, тому що правило, рикошет не считается, да, попадание в руку не считается, і такий ще как бы подспудний второй момент это то, що угрози воротам это действие тактическое, оно как бы не несло. Это не удар, допустим, в створ, где, ну, кто знает, как пойдет. Ну, мне кажется, первый пункт тут, если во втором не уверен, смотри пункт первый. Ну, я бы еще додав, что, блин, ты кажешь, він вистрибує з рукою так. Ну, ти бачив, щоб футболісти вистрибували отак? Ну, это не очень органично, конечно. Але він бачить м'яч. Він там спочатку бачить м'яч. Він піднімає голову. Що, засліпили знову прожектори, як кого, Жоржиня? Ну, він мав забрати, як руку. Ну, він все одно якось мав реагувати. Він бачить те, що м'яч летить сюди. Головою хотів зіграти, і все. Він не думав, він що сильно, там до руки долетить. Він там сильно зіграв головою, передивись. Там немає гри головою, як такої. Переходимо до ваших запитань. Почнемо з найважливішого, напевно. Володимир Бойчук запитує інформація Олександра Денисова про нових власників Чорноморця. Наскільки вона правдива? Дивіться, я дізнався, напевно, максимальну можливу кількість інформації. Що відбувалося загалом з Чорноморцем останнім часом? Клімов торгувався з американцями півтора року. Про що? Два питання. Перше, майно на стадіоні, тому що американці купили якби чашу стадіону, так? А все, що всередині, це майно Клімова. І... Ну, як машину, тільки без фарша. Кузов без партоніка, руки передач. Да. І там досить багато цього всього майна. Тут там система кондиціонування, наприклад, це теж майно. Подогрів, табло, все да, там. Да. Тому треба було знайти якесь порозуміння, і воно не знаходилось. Ситуація була дуже загрозлива. Все могло закінчитись. В принципі, йшло до того, що все закінчиться якимось судами. Знаєш, чому, по моїй версії,
вовсе не закончилось. Потому что Леонид Михайлович доказывал, что вся эта техника и все эти системы новенькие. И их надо покупать по себестоимости. А американцы говорили: ребята, давайте комиссию пригласим, чтобы хотя бы процент амортизации вычли. Ну, понятно, просто вважає, що ціпи. За українськими вимірами це достатньо новий стадіон. Значить, і все там нове. Але нарешті вони домовились. Причому буквально десь останнім часом, останні тижні, вони все-таки домовились про суму, і ця угода буде закрита. Друге питання було окремим. Це клуб. Американці, як це сказати, ну не так, щоб прям дуже хотіли купувати Чорноморець, але така зацікавленість в них була, і були плани якісь там непогані, да, в них по розвитку цього клубу. Для дальнішої, на мій взгляд, перепродажі. Для можливо, можливо. Але, знову ж таки, Клімов назвав таку ціну, що ну, американці не погоджувалися. І зараз, коли вже, я так розумію, в Клімова гроші остаточно закінчились, плюс клуб себе повністю скомпрометував тим, що він фарм, на Клімова тиснуть зі всіх сторін, і фанати, і преса, і там весь футбольний світ. Він пішов на поступки, і, за моєю інформацією, він погодився знизити ціну вдвоє. Ти знаєш, це мені напоминає в «Незнайці на Луні» був такий персонаж, мільйонер Спруц. І коли їх всіх розкулачили, він просто жрали гадів. В одной комнате, и вместо того, чтобы потом убирать, переходил во вторую. У него их было 21. Видимо, просто комната начинает заканчиваться. Ты все помнишь, да, в тебе это лежит в голове. Это книга для взрослых, это сатира на буржуазный мир. Да, но помнить это все. Окей. Там еще со Скуперфильдом можно много сравнений, да, привести? Зупинись, зупинись. Давай. Ты не забыл, про что мы говорим? Нет. Когда дело касается Черноморца и денег, я не могу забыть об этом. Так вот, по моей информации, весь 2020 год, когда как-то пытался клуб торговаться, там было до того, что Леонид Михайлович, он приводил в пример Карпаты и говорил: 50 миллионов УЕ. Чё 50? Вот я хотел тебя спросить, если сравнивать Черноморье с Карпатами, откуда берется такая сумма? Я понял, типа, что Коломойский купил 50% за 25 миллионов, вот, то весь клуб 50. Ларчик легко открывался. Когда пошла эта новая история с торгами с американцами, уже без стадиона, потому что 50 это со стадионом, с базой, которая сейчас находится в залогах у Нацбанка. То есть сейчас сумма озвучивалась американцам 10. Что касается Гельзена и его партнеров, которые тоже параллельно пытались клуб выкупить, то там была сумма 7. Если ты говоришь навпил, то ну, моя дедукция подсказывает, что я не верю в 3,5 миллиона, я поверю в 5. То есть это, мне кажется, такая крайняя вот прям такая вот межа, на которой он остановится в этой ситуации. Ну, мне кажется, что он готовый навіть ще нижче опускаться. Серег, потому что платить-то не за что. Да, тому я думаю, что не 5, я думаю, что 3,5. Тим не менше, десь в цих межах, так, ціна. І за такої ціни, звісно, вже з'явилося більше охочих купити клуб, і, власне, з'явився Кауфман. Але угода ще не закрита. Є домовленість з Кауфманом, за моєю інформацією, але американці, почувши про таку ціну, можуть втрутитись і зробити свою пропозицію. Ми за 5, він нам 3, йому 2. Наскільки мені відомо, вся ця історія має закінчитись до кінця року, тому дуже скоро почуємо відповідь. Я думаю, що все-таки Кауфман стане новим власником. Хто він такий, якщо ви не в курсі? Дуже важливий вопрос. Це, ну, такий олігарх середньої руки, 46-те місце в списку Forbes, найбагатших людей України. 220 мільйонів доларів його статки оцінюються. Це він приблизно, ну, чуть-чуть нижче, ніж брати Суркіси. Вдвоєм або кожен по окремості? А от тут кожен як знає, так і рахує. Yes. Яким бізнесом він займається? Це в основному нерухомість, готелі і інше. Будівництво і монополія. І монополія в сигаретному бізнесі. Весь його бізнес такий, ну, скажімо, з дужком, є скандали, тому що той же сигаретний бізнес, антимонопольний комітет його фірму оштрафував на 3,5 мільярди гривень, і цей штраф до сих пір не заплачений. А також Одеський аеропорт, кстати, де теж з дужком історія. Ну, там більша частина належить цим двом бізнесменам, менше державі. Вони працюють в прибуток, держава чомусь ні. Кауфман і Грановський, так? Да? Грановський, щоб ви розуміли, це його бізнес-партнер, і це людина, яку розшукує Інтерпол за запитом Ізраїлю.
От такі в нас зараз бізнесмени в Україні. Дуже важливо відмітити, що це не той Олександр Грановський з Одеси, який помічник Дулуба во Львові. Тоді його про Інтерпол туди не їдьте, це не той чоловік. Ну і ще такий цікавий факт. Кауфман був власником журналу «Фокус». Якраз він його купив, коли я там працював. Тобто я фактично працював на Кауфмана. Да. Ну, я вам скажу, що я особливо нічого не помітив, як був «Фокус» при Ложкіні і при Кауфмані. І нікуди в результаті «Фокус» не розвився в щось цікаве. Тобто це такі маленькі, але теж доказ того, що якихось там суперзнань, супербізнесових методів ця людина не має. Я тебе скажу, що і в футбольному там мірі він ніколи не світився. Я ніколи не слышав взагалі об інтересі цього чоловіка Грановського к футболу в Одесі. Да, наскільки я знаю, він абсолютно не футбольна людина, він нічого в цьому не шарить. Відповідно, питання, нафіга йому цей клуб. Ну, перша версія – це статус. Скучно стало, хочеться більших масштабів, хочеться війти в дешево цей клуб. Продається. Елітний дешево продається, рідна Одеса і так далі. Тобто, Why not? Вибори, політична кар'єра. А це друга причина. Наскільки мені відомо, Кауфман дуже близький з Трухановим. І тут може розігрувати сценарій, схожий на металіста. Тобто він бере Чорноморець і десь в майбутньому це буде бренд, який буде працювати на Труханова. Але є і хороші новини. Наскільки мені відомо, Кауфман точно не готовий продовжувати цю лінію фарм-клуба. Це буде абсолютно повноцінний, нормальний клуб. Наскільки багатий, наскільки успішний, побачимо. Ну, це бред, це глупості. Я одразу говорю, навіть не питайтесь. Артур Пишняк інтересується, правда ли, що Шахтер близок или собирається підписати Александра Гладкого. Ребят, ну все, кого я спрашивал на эту тему, отвечали в лучшем случае первый раз слышу, в худшем случае что это за хрень. Вот. Но я вам скажу так, что то же самое когда-то мне в 2018 году говорили, когда я спрашивал, правда ли, что Руслан Фомин возвращается в Шахтер. Те же самые были реакции, и Руслан Фомин появился в «Шахтере», я помню, я с ним общался, он сказал, что я не понял, кто меня забрал туда в 32 года, я ни разу не общался с Фонсекой, я не сыграл ни одного матча и ни одной минуты. Давайте пройдемся по фактам. «Шахтеру» нужно сейчас заменить Трауре, то есть на полгода взять футболиста его профайла, чтобы строить игру так, чтобы когда убрать этого футболиста и поставить Трауре, чтобы все, ничего не разрушилось. Гладкий проводит на самом деле очень неплохой сезон, то есть он реально как старое доброе вино, все без перебора, все очень аккуратно, компактно, емко забивает. Я уверен, что он забьет свой сотый гол в ПЛ и, может быть, даже до конца осенней части чемпионата. Ну и плюс, я не знаю, насколько сейчас в «Шахтере» считают деньги, но Гладкий, скорее всего, ничего стоить не будет, потому что контракт истекает летом 2022 года, но, по моей информации, у него есть договоренность с руководством «Зари», что если будет предложение, они его отпускают в любой момент бесплатно. Классный бизнес. Теперь вопрос к вам. Знатокам. Время пошло. Вы верите в то, что все это реально? Та не, звісно. Ну, куда? Да, по-перше, от буквально сьогоднішня новина, що Мораєс повернувся в загальну групу. Ти думав, він ніколи не вернеться більше? Здається, планувалося, що він пізніше повернеться. Якщо він вже зараз тренується в загальній групі, то він абсолютно буде готовий до зборів, і після зборів він цей період закриє. Я не думаю, Серега, два контраргументи. Перший контраргумент, все-таки Мораєс форвард немножечко другого плана, і другий головний, Гладкий там моложе на полгода. Уділо. Насправді Мораєс не просто повернувся до роботи, там ще говорять, що він і цього року ще зіграє. Чи може вийти на поле. Так що там нормальне відновлення, Гладкий. Давайте дивитися його не по матчах Чемпіонату України, а по матчі в лізі прес-конференції, чи як вона там зветься. Але ж там все не так яскраво. Все зовсім не яскраво. Проти ЦСКА він взагалі в домашньому матчі не вийшов. Тобто вік дається в знаки. Вік серйозно дається в знаки, і куди йому там грати? Непогано було б Шахтарю мати все ж таки силового форварда на цей час, допоки Ласіна відновлюється. Але, з іншого боку, Ласіна повернеться до наступного сезону. В нинішньому єврокубковому сезоні питань вже не існує. Мене смущає друга послідовність подій. Істечення контракту Гладкого через півгода, появлення новості про інтерес Дедзербі Гладкому після матча з Зарєю, де Шахтер виграв 6-1, але Гладкий був лучше на полі, і це правда, він був лучше на полі в Зарі. Він там відбирав м'ячі і забив гол єдиний ворота Трубіна. Новість на метарейтинге, стрьомний істочник, на мій взгляд. І інтерв'ю Олександра Гладкого проєкту «Бурба»,
глаз. Как-то вот, вы знаете, если бы у Александра Гладкого все-таки не было конкретного агента, он, сколько я знаю, сейчас в свободном плавании, я бы подумал, что это очень грамотное просто такое создание правильного пиара, чтобы мягко надавить на Зарю, и она продлила контракт с 35-летним в следующем году уже футболистом. Поэтому я так надеюсь, что эта версия не имеет права на жизнь, но скажу другое, что понятное дело, что Гладкий хороший футболист, он, кстати, нравился всем тренерам, он играл в Динамо, в Шахтере, в Днепре, ну, редчайшая карьера просто. Карпатах. Но, в Карпатах, конечно, и в Черноморце. Где Карпаты, там и Черноморец. Но, мне кажется, что для Шахтера это будет невероятный стратегический провал, это полная лажа. То есть, если вы берете в команду Александра Гладкого в 34 года, вы даете понять, что, допустим, Данила Секан вам вообще нафиг не нужен в этой команде. То есть, непонятно, зачем он только для того, чтобы стирать краску на кнопках банкомата пумп. Вот других целей нет. У нас у всех слезы на глазах, я хочу сказать честно. Друзья, возобновляем рубрику «Бюро находок», и очень много вопросов, наверное, рекордсмен по этой части, Александр Филиппов. Где он, что он, пропал, он реально пропал. И, пожалуйста, просто сразу посмотрите на статистику. Осенью прошлого года Филиппов играл в среднем там 60-65 минут за матч, забивал, отдавал передачи в каждом буквально третьем матче. Весной человек сыграл 38 минут в 4 матчах. И с лета, когда в команде появился немец Бернд Холлербах в роли тренера, Филиппов не сыграл ни одного матча, ни одной минуты, за исключением тайма в контрольном летнем поединке, по-моему, с Андерлехтом. Что, собственно говоря, происходит? Филиппов по-прежнему тренируется, ну, как профессионал, то есть претензий в этом плане к нему нет. Более того, он по-прежнему нравится спортивному директору Сентруйдена, который, ну, рекомендовал его в команду. Он не нравится только тренеру, при том, что тренер говорит ему, шанс будет, но футболист понимает, что шанса не будет, потому что есть 0 матчей и 0 минут. Два очень отягощающих судьбу Филиппова обстоятельства. В Бельгии есть лимит 6 бельгийцев на поле. И второе, самое главное, Сентруйден наполовину японский клуб. То есть главный инвестор японец, и они просто обкатывают Сентруйден как площадку для экспериментов. Они засвечивают там японских футболистов, и потом их продают в другие клубы. У Сентруйдена из 6 нападающих 4 японца. У вас еще есть какие-то вопросы? Это похоже на какой-то автосалон японский. Так вот, проблема в том, что Филиппова пробовали на других позициях при прошлом тренере, сейчас только в нападении. А почему он не играет в нападении, я уже сказал. Летом компания ProStar, с которой Филиппов подписался, пыталась его, ну, как-то найти... Шабли, давай, порекомендуй. Ну, там и Сергей Серебренников вообще, который отвечает за бельгийский рынок, искали направление и клуб, чтобы хотя бы человек получил практику, но в клубе опять-таки обещали ему игровую практику, и по сути дела ничего не вышло. Сейчас ситуация такая, что контракт действует еще 1,5 года, Сентруйден заплатил за Филиппова 1 000 000. И, ну, понятно, футболисту 29 лет, и в январе, если ничего не изменится, я думаю, что ничего не изменится, он будет уходить в аренду. Ну, так получилось. Ну що, народ, битва ставок, це чудо сталося. Просто одною ставкою Андрій Сеньків не то, що наздогнав мене, а й перегнав, незважаючи на те, що я теж виграв. Нагадаю, що я ставив на те, що обидві команди заб'ють матчі Дніпро-Ворскла, а він поставив на те, що в цьому матчі буде більше 3 забитих м'ячів. В нього 6800 баланс, в мене 6200. І тепер моя черга виконувати покарання. І по традиції пишіть в коментарях, що мені треба зробити. Слушай, я жалію тільки тому, що Сеньків зараз не в студії. Я просто не представляю, що буде таке. Ну, він буде в наступному. Танцював на доски просто здесь. Він буде в наступному випуску, я думаю, станцює. На плиті. Ну, але ми продовжуємо далі. Тепер вже починаємо грудень. Андрій зробив ставку на матч Зоря-Інгулець. Обидві команди заб'ють за 1.95, якийсь дуже дивний коефіцієнт. Ну так, ти просто так реагував на його ставку, так що не треба. Ну ладно, 500 гривень він поставив. Я цього разу поставлю більше грошей і на значно більший коефіцієнт. Я вибрав таку от ставочку Дніпро 1 переможе Чорноморець в суху. Коефіцієнт 2.39. Офігенна ставка. Давайте 800 гривень на це. Ну і на сам кінець дуже цікава інформація. Агентство Bitru Media визначило топ-20 патреонів українських суспільно-політичних ютуб-каналів. Нас там точно ні. І нас там нема, бо ми не суспільно-політичний. Але якби ми там були, ми потрапили б у 10-ку, народ, зайняли б 8-ме місце. Тому я вкотре хочу подякувати всім нашим патронам. Це дійсно дуже крутий результат. Ми вище там Яніни Соколової і Портнікова, і майже стільки ж маємо патронів, як у Скрипіна. Але якщо дивитися не по кількості патронів, а по щомісячній сумі, яку утримують ці канали, то ми лише займаємо 16-те місце.
Тому я вірю, що в нас все попереду. Якщо хоче хтось ще стати нашим патроном, приєднуйтесь, посилання внизу під відео. Ну і традиційно, народ, закликаю вас підписуватись. Залишилось буквально 130 людей до 80 тисяч. Допоможіть нам ці цифри досягнути. Наступний випуск вийде в понеділок після туру УПЛ. Не забувайте, вмикайтесь, зустрінемось. Пока. Okay. На все добре. Я считаю, что лучший инсайдер планеты в этом плане — это все-таки наш Влад, который просто увидел фотографию в Инстаграме Месси и сказал: «О, так он побрился». Ну, все понятно, готовится к вручению золотого мяча. Бля, ты, конечно, не чеши, она чешется, пиздец, як, ты понимаешь? Це, блядь, відпустив називається. Тому що ти раніше не обращав на це внимання? Я не відпускав так багато. Ти знаєш, нікого. Що в бороді більше бактерій, ніж на ободки унітазу. Я знаю, блядь, мене це все... Тобі Андрюха не розказував? Я вирішив не бритися, поки дехто не повернеться з Ізраїлю. Так що тепер терплю. Я думаю, дехто з Італії. Скільки часу у нас вже, ребята? Час 30? 22. А? 22. Отлично, йдемо. Ну, вже 36 минут. Возобновляем рубрику «Беру находок». Очень много вопросов, наверное, рекордсмен. Тихо. Притормози. 75, пожалуйста, ребята. Переключайте. Колесико внизу справа. Не кажи ему, что мало часа залишилось. Цыган их на минималках. Да. Все нормально. Да не. Лицензия на оцените. Что, собственно говоря, происходит? Хороший вопрос. А зачем нам камера, Миша? Ну, я ще буду говорити, може раптом зараз щось Міша впіздане. Ой, Боже, простите. Скажи что-то интересное, очень такое важное. А там діти чекають, діти. Тут глагол короче, действительно, давай не будем терять. Не можна матюкнутися, пиздец якийсь.